Я дуже горжусь, що на моїй рідній Святій Волинській землі є такий крутий канал, як 12-й. Це, як на мене, найпрогресивніший канал Західної України, який дає приклад усім місцевим телекомпаніям, як треба працювати, як треба розвиватися. Кожен раз приїжджаєш, бачиш якісь позитивні зміни. Дивишся кожен сюжет, це маленьке кіно почесте. І це дуже класно, що є такий чудовий колектив, є така творча, водночас конструктивна праця. Бажаю вам розвиватися далі, бути здоровими і щасливими, і показувати людям ще більше цікавих сюжетів, цікавих програм. Дякую, що ви є.